представлю, до нашої студії завітала Наталя Жило, артистка ансамблю народних інструментів, та Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії. Доброго ранку, вітаємо в нашій студії. Як завжди, з анонсом безліч концертів чекає. Минулого разу теж анонсували перед великодніми святами, і тоді розіграли квитки. Я думаю, все пройшло на ура. Чудово. Так. Все відбулося чудово. Давайте анонсувати наступний. Спочатку поговоримо про концерт «Світле свято». Так, це концерт, який відбудеться цієї неділі. Він присвячений Великоднім святам, одному з найбільших християнських свят. І там буде така легка, чудова музика, яка пов'язана з цією подією. Як завжди, будуть виступати наші ведучі солісти, і Наталя в тому числі. Тому всіх запрошуємо на цей концерт присвято, тому що саме на Пасху всі були зайняті особистими, сімейними справами, а цього тижня є можливість відвідати концерт і знову-таки перебути в цьому стані святковому. Наталі, вам слово. Ви як артистка, солістка, от будете брати участь саме безпосередньо передавати слухачам характер, можливо, музики. Розказуйте, що готуєте, як готуєте, щоб передати повністю ту музику, той настрій музики, який хочете. Я зразу не буду розкривати всі карти. Відкрийте нам. Ну, хоча б трошки. Зацікавте глядачів, привідкрийте. Да, ну, традиционно мы делаем эти концерты сборные. Там много солистов представляют различную музыку. Вот. И в этом концерте будут звучать тоже интересные произведения, но все это оптимистически настроены, потому что все-таки весна настала. Все празднуют, и природа, и люди, и хочеться це настроєння ще как бы усилити. Підняти ще, так? Да, цей настрій, і твою музику його будете піднімати. Так, да, так. Да. Угу, слухайте, бажаємо вам успіхів. Да. Ще будемо говорити про золоту струну. Не буду відкривати всі таємниці, хочу, щоб саме ви розповіли і зацікавили нам про теж визначну подію для наших миколаївців. Так, «Золота струна» – це вже такий традиційний фестиваль-конкурс, який відбувається, знову ж таки, за ініціативи Наталі. І цього разу пройде ціла низка різних концертів, різних заходів. Це і прослуховування конкурсні, це і кожного дня майстер-класи, і концерти. Все перелічити зараз буде досить важко, тому давайте що... Давайте ще детально трішки на конкурсах зупинимо, ви розкажете нам про всі нюанси умови і про прослуховування концертів, так, щоб глядачі розуміли. Так, вже перший тур конкурсу відбувся, він відбувався за записами, які надсилали учасники. І ті, хто пройшов на другий тур, з 18 по 21 квітня будуть змагатися в рамках конкурсу. В різних номінаціях, в різних вікових категоріях і таке інше. Дуже приємно, що цього разу у нас повністю журі складене з ведучих професорів, доцентів, заслужених і народних артистів України. Тобто це ведучі музиканти, які відомі в усьому світі. І цього разу повністю склад журі буде із таких досвідчених людей. Тому це і престижно для конкурсантів, які приймають участь, і дуже приємно, що така музична еліта буде майже тиждень перебувати в Миколаєві, вони будуть проводити майстер-класи, вони будуть давати концерти. Тож усіх запрошуємо і на прослуховування, і на концерти, які будуть. Дивлюся, з 18 квітня вже стартує. Так. До якого числа і хто, можливо, може брати участь? Тільки Миколаївська область, чи, можливо, і інші області, інші міста? Ні, конкурс є всеукраїнським, тому багато, от минулого разу в нас приймала участь 10 областей України, представники з 10 областей України. Ого. Так, до якого ж числа діє? До якого числа можна брати участь в конкурсах і, можливо, приходити і послухати гарну музику, і на прослуховування?
До якого числа можуть? Сам конкурс продовжується по 21 апреля. 21-го – закриття конкурсу. Ага. Но фестивальна програма продовжується. 23-го буде в обласному дворці судостроїтелів большой концерт, на котором будет представлен коллектив, всеми любимый оркестр колледжа культуры. Пивдена Рапсодия. Да. Вот, и они будут представлять интересную программу, поэтому приходите еще и 23 числа. Тобто приходимо і 18-го, і 19-го, і до 23-го. Слухаємо гарну музику, насолоджуємось музикою і піднімаємо собі весняний настрій. Так, справа в тім, що кожного дня можна приходити на концертні, на прослуховування конкурсні. Вони відбуваються з 10-ї години до 12:30. Угу. Потім це будуть прослуховування солістів в різних номінаціях і вікових категоріях. А з півдругої, да? З півдругої по 13:30 починаються прослуховування ансамблів і оркестрів. Теж це дуже цікаво, тому що це і діти, це і дорослі виконавці, і все це дуже цікаво побачити. До речі, є декілька спонсорів, які допомагають у проведенні цього заходу. Це і представники музичного магазину «Ямаха», який знаходиться на розі 1-ї Слобідської і проспекту Центрального. І це і Іванова. Керівник товариства «Золотий колос». Так, і вона є головою комісії по культурі при обласній раді. І якщо є серед глядачів бажаючі, які хочуть відзначити якихось окремих виконавців чи якісь колективи, то ми запрошуємо до співпраці. Також є особисті відзнаки, які от започаткувала Наталя і ансамбль «Узори». Тобто це ті будуть призи, які особисто люди хочуть подарувати, відзначити. От, наприклад, пані Іванова свою винагороду, грошову, до речі, вона пообіцяла дати найкращому виконавцю або колективу усього конкурсу. Тобто, ну це, напевно, той колектив, який завоює гран-прі конкурсу. Тобто впливові призи теж так, можна так. Так, тому, будь ласка, ми будемо раді, якщо хтось ще долучиться до цієї допомоги фінансової, або хтось там принесе відро цукерок. Дітям це теж так, буде, буде до вподоби. Я навіть думаю, що цукерки дітям будуть найбільш приємніші і напевно, ніж грошові. Але безумовно, ви все, що ваша душа бажає, ви можете приносити. Наталю, Олександрі, минулого разу перед Великоднім святами ми розігрували квиточки для наших телеглядачів. Вийшла дуже велика дискусія у мережі Фейсбук, всі хотіли, навіть сперечалися, яка ж правильна відповідь, щоб отримати квитки. Сьогодні ми пропонуємо повторити так само, придумати запитання для наших телеглядачів, а ми в мережі Фейсбук обов'язково в нашій групі розіграємо квитки на світло свято. Правильно будемо сьогодні розігрувати? Ні, на золоту Струну. Так. Будь ласка, давайте завдання від вас тоді. Ну, ми так порадили, щоб завдання було реальним, не дуже таким заморочливим. Складним, так? Так, угу. То хто перший відповість, який за рахунком цей конкурс, третій, четвертий, п'ятий, 25-й, той отримає запрошення на двох на концерт відкриття цього конкурсу. Ось так. Отже, який за рахунком конкурс «Золота струна»? Відгадуємо, пишемо. Ми або дзвонимо зараз до студії, побачите номери на ваших екранах, або пишіть на нашій сторінці у Фейсбук. Після ефіру ми обов'язково зробимо пост. Пишіть і будете вигравати квиточки на ось такий концерт і отримувати музичний настрій на цю весну. Так. Ну що, дякуємо вам, що проанонсували. Тепер знаємо і можемо планувати свої дні вже майбутнє. Знаємо, що з 18 квітня вже стартує конкурс. Кожного дня будуть якісь концерти до 23 квітня. Можемо, або ж 15 квітня вже буде також світле свято.
музика так буде. Дякуємо за вашу роботу. Прихильники музики, прихильників музики чекають солісти, да, народно-інструментальні колективи нашого Південного краю, відомі не лише на території України, а за її межами. Ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що даруєте нам насолоду для наших вух і для нашої душі.